лежить камера, все дивись. Я щось так... Ходив-ходив, ходив, лежить. Я в свою чергу хочу подякувати українській діаспорі. Толя, нас чують в ефірі чи не чують? Толя? Нас чують в ефірі чи ні? Раніше можна було вибити до журналу. За них тебе ніколи не жаліє. За них горай, але не твій. Спробуй сам налаштувати, тому що Ант не береш. Благовонне масло, вибачте, а не старючі і котячі ілі. У нас проблеми зі звуком, якщо ти можеш підійти, будь ласка. У нас проблеми зі звуком, підійди, будь ласка, що можеш. Бабу покояє, коли час погоди відбирає. Ант, коли додому ходить. А я в три дні. Та ви що? Так. Ну що, минулий раз, коли я тут була вночі? Ну це перший він так настільки довго. Розумієш, Богдан, я коли сьогодні сюди прийшов,